Христос народився, славімо Його. Від Балтії до Чорного моря сьогодні ми разом. Литовський камертон любві та добросусідства перепівнує наші серця і душі. Ми разом. Я радію з того, що у вас, дорогі мої українці, не полишає благородне прагнення миру, а також бажання змінити життя в нашому спільному домі Міжмор'я на краще. Я пишаюсь, що ми єдині у ці важливі справи. Хай тепло родвіної свічки зіграє ваші серця протягом усього наступного року. Будьте щасливі, будьте успішні. І як сказав великий ваш і наш Тарас Шевченко, скренду, žiūrėjau aukštą rytas, dangus liepsnojo, jau lakštingala sutinka saulę tamsiam gojui. Tyliai, tyliai dvelkia vėjas, stepės mėlynoja, o ties tvenkiniais ir skardžiais gluosniai jau žaliuoja. Sodai taip vešliai sužėlę, topoliai sustoja, lyg sargybiniai prie kelio, su laukais byloja. Ir mus visą Ukrainą, šalį mus brangiausia, puošia žaluma ir grožis, gailios раsos прауся. Мы любим Украину. С Новым роком, с Різдвом Христовим. Ваш Сигитас Канцевичус.